щодо переробки тих відходів, які відводяться в межах того чи іншого регіону, в межах тих чи інших територіальних громад або декількох територіальних громад. І якщо ми зосередимося тільки на етапі, як ситуація, як зараз, тобто так недальновидна доволі, да, що ми відходи свої будемо там у себе тут акумулювати, то сама ж громада не зможе просто економічно, фінансово потягнути будівництво цього об'єкта, а навіть якщо і зможе, то він постійно буде тягарем таким для даної громади, який буде тягнути її вниз по використанню коштів по показниках. Тому тут потрібно дивитись трошки ну, більш узагальнено і більш стратегічно дивитись, щоб те, що буде реалізовано в майбутньому, да, закладено в план і реалізовано, воно все ж таки було привабливим для інших ще суб'єктів цього процесу. Ми бачимо поряд з громадами, поряд з органами виконавчої влади, бачимо також інвесторів, які мають зайти і мають разом працювати над тим, щоб реалізовувати проєкти в сфері переробки відходів.